інсульти, інфаркти? Не було. Сахарним діабетом не боліється? З почками все ще тебе? Нормально. Пані Віра на прийомі у кардіологині. Каже, перевіряє серце, бо не дає спокою. Жінка втратила сина більш ніж півроку тому. Він загинув на запорізькому напрямку під час контрнаступу. Постійний стрес залишив слід на здоров'ї пані Віри. Тож для неї та інших рідних військових організували акцію «Сім'я героя», яка проходить в одній з лікарень Дніпра. Дуже важливо. Дуже важливо. У нас у Нікополі врачів дуже мало. І попасти – це проблемно попасти. І коли така акція, чого ж його не скористатися? Якби цього не було, важче було б набагато. Проходить обстеження, і пан Кирил до лікарні прийшов разом із дружиною. Їхній син загинув під Ізюмом у вересні 23-го року. Про акцію і подружжя дізналася від знайомої. Вирішили перевірити здоров'я для власного спокою. Це дуже треба. Ну, допомагає, тому що вічно. То время не хватає, то що ще. А так, якраз і пройшов, пройдеш, і там аналізи поздаєш, і все буде якось нормально. Акція «Сім'я героя» стартувала 11 січня. За майже 2 місяці лікарі обстежили понад 300 рідних військових. Провели 32 операції. Все безоплатно, повідомляють у медзакладі. Це програма, яку започаткували наші герої, вони дуже просили нас, всіх лікарів, взяти до уваги їхні родини. Родини, які вже декілька років знаходяться без уваги лікарів. Багато з них на телефонах, багато хто в депресивному стані. Вони чекають своїх синів, своїх братів, своїх чоловіків додому. Пройти обстеження можна у 40 вузькопрофільних лікарів, зокрема хірургів, офтальмологів, терапевтів. Записатися на прийом і дізнатися всю важливу інформацію за номерами телефонів, які бачите на екрані. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».